The success of Ukraine is the success of the free world. So I think the best defense for Ukraine is actually capabilities. So my view is that what you will need in the future is what is going to most importantly secure Ukraine. More important than a piece of paper, more important than anything else. Скільки потрібно часу економіці, щоб вона відновилася до воєнного часу? Ми очікуємо в 24-му році рост економіки на більше як 10%. То є сподівання, що ми будемо знаходитись на більш низькому рівні, але повертатись більш швидко. Український споживач завжди своїми високими вимогами був драйвером для зростання. Все, що ми далі будемо робити, має бути під однією дуже простою парасолькою, на якій має бути написане гасло. Гасло звучить так. Ми маємо бути готові. Ми розраховуємо на довгу і важку війну. Можливо, майбутня українська перемога – це просто перепочинок перед наступним вторгненням Росії.